8 грудня, вівторок, в ефірі інформаційна служба «Заман». Я Оріні Сітомєрова. Вітаю вас. Справа про недонесення в окупаційному суді Совєтського району оголосили обвинувальний висновок та допитали 3 свідків у так званій справі Енвєра Топчі. Окупанти закидають йому неповідомлення про листування в соцмережі з Уміджоном Дададжоновим, який за версією ФСБівців брав участь в діяльності ІДІЛ. Оперативник, який обшукував домівку Топчі у серпні цього року, повідомив, що начебто знайшов у його телефоні листування з Дададжоновим. 2 інших свідка поняті. Вони підтвердили, що Енвєру Топчі під час обшуку не повідомляли про право на адвоката. Окрім того, співробітники намагалися допитувати чоловіка. За словами адвоката, Топчі провину не визнає. Очередной пробный шар запугать население, сделать из населения тех, кто будет, так скажем, доносить друг на друга и так далее. Почему? Потому что абсолютно нелепое обвинение. Підтримати Енвєра Топчі під будівлею так званого суду прийшли десятки людей. Вони називають цю справу сфабрикованою та не вірять у провину Топчі. Придумали повод какой-то, дабы устрашить наш народ, дабы сделать его преступниками. Ну и, разумеется, с такими действиями силовиков мы не согласны, поэтому пришли поддержать нашего брата. Я никогда не видел в нем что-то такое, которое бы угрожало бы людям, соседям. Наоборот, я знаю его как человека отзывчивого. Когда его о чем-то попросишь, он всегда отвечал тебе на просьбу, даже еще и больше. Статья такая, что это мне напоминает 1937 год, когда были тройки, также в маленьких помещениях, без освещения прессы, происходили суды, и по каким-то либо шпионаже на Японию, либо же в том, что ты не донес на соседа, что он мог быть шпионом. Вот такие вот интересные времена мы живем. Будем надеяться на положительный результат, который оправдает его, потому что, как мы считаем, он невиновен в том, что ему хотят приписать, и тем, что Джимат поддержал, мы благодарны, в этом ему. Обвинувальний висновок в так званому судакському суді оголосили ще одному фігуранту цієї справи – Айдеру Аблякімову. 31 серпня окупанти вдерлися з обшуками до будинків кримських татар в Судаку, Совєтському та Нижньогірському районах. Проти Енвєра Топчі, Айдера Аблякімова, Рідвана Умєрова та Айдера Кадирова порушені сфабриковані справи. Окупанти звинувачують їх у неповідомленні про злочин. Їм загрожує штраф до 100 тисяч рублів або до 1 року примусових робіт, або позбавлення волі на той самий строк. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба представив главі МЗС Об'єднаних Арабських Еміратів платформу по деокупації Криму. Це сталося під час візиту нашого міністра до Арабських Еміратів. Сторони обмінялися думками з регіональних питань зовнішньої політики між країнами. Дмитро Кулеба розповів Анвару Гаргашу про створення Кримської платформи. 20 жовтня під час виступу у Верховній Раді президент Володимир Зеленський заявив про повернення питання Криму в міжнародний порядок денний та згодом запропонував створити переговорний майданчик «Кримська платформа». Це координація міжнародних зусиль для захисту прав кримчан та деокупації півострова. Згодом приєднатися до неї вже висловили у Євросоюзі, Британії та США. До переговорів у рамках Кримської платформи Україна має намір запросити і Росію, яка є відповідальною за окупацію української території. Ми вважаємо, що Росія, і це принципова позиція, як та країна, яка є країною-окупантом, яка несе повну відповідальність за окупацію та її наслідки, має бути запрошена до Кримської платформи. Однак ні для кого не є секретом позиція Росії із цього приводу. Тому у нас є великі сумніви, що Росія погодиться брати участь в цій платформі. Але ми вважаємо, що це запрошення Росія має отримати.
На запрошення українського міністерства закордонних справ вже відреагували у Росії. Речниця МЗС країни-агресорки Марія Захарова заявила, що вони готові брати участь у Кримській платформі, якщо на цьому майданчику будуть обговорювати проблеми півострова – від водопостачання до транспортного сполучення. Вони хочуть подивитися, що з цього вийде, додала Захарова. Якщо на цьому майданчику планується обговорювати відновлення водопостачання до Криму та подачі електроенергії, зняття Києвом торгової і транспортної блокади півострова, то ми не проти такої співпраці. Одужали більше, ніж захворіли. У Міністерстві охорони здоров'я кажуть про 10 811 інфікованих минулої доби. Ще 195 людей померли внаслідок хвороби. Водночас одужали 12 860. Україна залишається у п'ятірці європейських країн з найвищим рівнем захворюваності. Більше інфікуються тільки в Німеччині, Великій Британії, Італії та Швейцарії. А міністр Степанов попросив тимчасово повірену у справах США Крістіну Квін розглянути Україну для пріоритетного постачання вакцини від COVID-19. Йдеться про спеціальну урядову програму допомоги у надзвичайних ситуаціях. Степанов наголосив, що Україна має бути у пріоритеті на отримання вакцини, оскільки, крім коронавірусу, відбиває російську агресію. А Крістіна Квін пообіцяла зробити все можливе, щоб Україна якнайшвидше отримала ці ліки. Крім того, МОЗ має отримати 8 мільйонів доз вакцини за рахунок міжнародного противірусного механізму COVAX вже в першому півріччі наступного року. Цих доз вистачить на вакцинацію 4 мільйонів людей, тому що одній людині треба вводити 2 дози вакцини, розповіли у МОЗ. Це наші медичні працівники, і я думаю, що ні в кого не виникає сумнівів, що для того, щоб вони нас рятували, те, що вони роблять кожного дня, треба, щоб вони були здорові. Це група ризику за професійною ознакою, ще це і наші освітяни, і працівники Національної поліції. А також обов'язкова група ризику за віком і за станом здоров'я. Це люди, які мають супутні захворювання, це люди, які старше за 60 років. А в окупованому Криму 4-й день поспіль рекорди захворюваності на COVID-19. Минулої доби виявили 345 нових випадків. Ще 10 людей померли, звітує окупаційна влада. На півострів вже завезли першу 1000 доз сумнівної російської вакцини «Спутник-5». Про це повідомив очільник окупаційної державної ради Криму Володимир Константінов. Масово примусова вакцинація почнеться 12 грудня. Першими ліки отримують медики, а інші групи ризику вже з наступного року. Фінальні випробування «Спутника» відбудуться на росіянах. Президент Росії Владимир Путін дав старт масовому щепленню «Спутник-5». Досі не пройшов клінічні випробування, але ще минулого тижня їм почали обколювати військові угрупування, а також медиків, вчителів та соціальних працівників. А вже з початку наступного року кожен бажаючий росіянин зможе вколотися «Спутником». Таких, як виявилося, обмаль. Хтось не довіряє сумнівним медичним досягненням Росії, інші чекають, коли вакцинується керівництво. Докладніше про вакцинацію по-російськи далі у сюжеті. Володар Кремля Владимир Путін дав відмашку масовій вакцинації від коронавірусу. Кілька місяців до цього всі пропагандисти розповідали про переваги російської дивовакцини. Вигадували майже 100% ефективність, вищу за американські та британські, та найнижчу у світі ціну препарату. Але останні випробування були на щурах і мавпах. Тепер черга росіян. Настанови лідера з підмосковного бункера слухали від Заполяр'я до Сахаліна. Медики та військові чекали указівку на морозі, а віце-прем'єрка Тетяна Голікова в урядовому кріслі. Просил бы вас организовать работу таким образом, чтобы в конце следующей недели мы уже приступили к этой масштабной вакцинации. Да, Владимир Владимирович, в соответствии с вашим поручением, совместно со всеми коллегами и, соответственно, и вместе с производителями, которые сейчас занимаются производством вакцины, мы оценили наши возможности. Сейчас завершаем подведение итогов. У нас есть возможности начать масштабную вакцинацию уже в декабре. «Спутник-5» колоти
допомагатимуть медикам, педагогам, соцпрацівникам і, звісно, військовим. Угрупування Північного флоту отримало вакцину найпершим. До Мурманська ампули доправили спеціальним бортом з Москви. Далі були підрозділи Південного військового округу, куди входять і окупаційні війська, які базуються в Криму. Температура до вакцинации? 36,5. Болели ли перед вакцинацией? Нет. В течение? Нет, в течение года я уже не болел. А з минулої п'ятниці почали вакцинацію і в Москві. У 70 тамтешніх поліклініках відкрили кабінети примусових щеплень для місцевих медиків та вчителів. Загальна кількість зафіксованих в Росії випадків COVID-19 перевалила за 2,5 мільйони. І більше 44 тисяч померли. Втім, прості москвичі не поспішають за неперевіреною вакциною і чекають, поки вакцинуються очільники. Не доверяю пока российской вакцине. Вообще, в принципе, я, наверное, против вакцин. Потому что если прививаться, то если вдруг ты заболеешь, то заболевание протекает сложнее и тяжелее, чаще всего с осложнениями. Ну, потому что у меня есть какие-то заболевания уже, и я бы хотела все-таки вот их сохранить, чтобы у меня ни ухудшений не было. А вакцина, это значит, что человек переболевает, когда он вакцинируется. Значит, неизвестно, как у меня отразится на моих заболеваниях. Поэтому я с опаской отношусь. А так, если кто здоров и молод, конечно, пусть прививаются. После того, как высшие руководители России вакцинируются, после этого я тоже планирую. Те саме вище керівництво в особі Путіна і не збирається колотися цим фальсифікатом. Речник кремлівського очільника прямо заявив, поки немає клінічних результатів, не можна ставити під загрозу життя володаря. Владислав Стужук, Заман, АТР. Ворог будує нові позиції в районі окупованої Горлівки. Про це доповідають у штабі Об'єднаних сил. Крім того, російські окупанти та найманці тричі гатили по українських позиціях. В районі Водяного, що на Донеччині, стріляли з автоматичного станкового гранатомета, ввечері стріляли з підствольних гранатометів та великокаліберних кулеметів біля Новотроїцького. А в районі Авдіївки стріляли з ручного протитанкового гранатомета. Загалом за 11 місяців ОБСЄ нарахували понад 132 тисячі обстрілів, а це вдвічі менше, ніж минулого року. За даними розвідки, окупанти на Донбасі стягують артилерію і танки до передової. Противник посилює передові позиції 1-го та 2-го армійських корпусів угруповання російсько-окупаційних військ за рахунок чергових артилерійських підрозділів і танків з порушенням мінських домовленостей щодо виявлення озброєння та військової техніки від лінії зіткнення. Це все на цю миті. Вже за кілька хвилин ефір продовжить моя колега Гульсум Халілова, а о 21-й дивіться «Заман» кримсько-татарською Шевкетом Наматулаєвим. Будьте здорові, до зустрічі.